Тьфу, у меня камера заклеена была. Ну, чув фразу, да? Скажи мені що-небудь, щоб я тебе увидел. От, в принципі, ти достатньо наговорив, я достатньо тебе почула, я тебе побачила, а ще я почула про тебе. Я зробила висновок. Ну, ми з тобою похожі в одному. Ти теж неуправляємий, правда? Да. Но управлять не получится ни у кого. Ну, мені так і сказали теж, пуля со смещенным епіцентром, да? Ніколи не знаєш, куди влетіла, куди вилетить. Ну, ты видишь, как немножко попускает даже самых упоротых, потому что уже поменьше рассказывают про агента Кремля, потому что понимают, что это уже бессмысленно, безглузно, знаешь, звучит. Безглузно. Якось ми зустріли людей, вони були студенти медичного університету. Ну, вони сказали, там, сфотографувалися, як завжди, селфі, там, Надя, ми вас підтримуємо, ми смотрим Шарія. Я потім поняла, що не дураки тебе дивляться, це вже приємно. Видишь. Не, мы же стараемся, я стараюсь постоянно как бы избавляться от пробитых, что с одной, что с другой стороны. Но поменьше их стало, поменьше. Понимаешь, упоротых ты же ни в чем не разубедишь. То же самое по отношению к тебе. Ты же ни в чем не разубедишь, допустим. Но думающие имеют право думать. Допустим, меня очень взволновала твоя поездка. Знаешь, я так аж немножечко припух. Яка із них? Вот в Донецк. Ну. Ну, Дякую за вишиванку, я оцінила силу твого вчинку. Я ее боялся надеть, кстати, на самом деле сначала, потому что я думал, ну вдруг все-таки отравленная. Слухай, ну ты что, не упоротый, а? Не, ну я зато очень аккуратный. Знаешь, Фиделя пытались отравить этим скафандром каким-то отравленным. Вот. Ти передивився це, Анжеліка є король? Нет, я перечитался хороших книг, знаешь, в которых описаны 300 покушений на всяких разных людей. Я не считаю себя фигурой, равной Черчиллю, но все-таки кто его знает? По Донецку, конечно, меня это взволновало очень, потому что на самом деле мы что не дети, и мы понимаем, что такие... Ну, нельзя просто вот так взять, пыкс, и приехать. Там рассказывают, любой может приехать. Да, я посмотрел бы на Шкиряка, как бы он приехал, и в каком виде он потом был бы, где-то висел бы. Вот, поэтому как бы, это да, этот вопрос меня заинтересовал. Я на него ответа так и не получил, Надя. Но, я ж, понимаешь, хазяїн-барин, то есть. Толік, це точно так же, як з тобою, розумієш? Тобто, ти говорив, да, ти говорив про мене не знаючи, я не знала тебе. Ну, я послухала і вирішила з тобою поговорити. От точно так же, коли я говорю, що я готова їхати, да, там послухали і вирішили, ладно, була не була. Просто, знаєш, в нас же світ нових комунікацій, тобто варто дати заявку отак просто гласно в ефір, і рано чи пізно тобі на неї прийде відповідь. З молитвами до Бога, напевно, не так часто допомагає, як саме із такими от речами. Тому, насправді, я просто сказала, що я готова, і вони вирішили, що вони з цього будуть мати, а я вирішила, що я буду з цього мати. І, в принципі, ми зійшлися, напевно, на тому, навіть отак негласно. Як я там переходила туди і назад, то вже діло таке. Але саме головне, що, ясне діло, що гарантії ніхто не давав. Ну, знаєш, міни ж вони рвуться випадково, де завгодно. Тому 100% гарантії ніхто не міг дати. Але цим варто було ризикнути. Я понимаю, но охрану, когда бегают вот эти вот с автоматами вокруг, это что же дают не всякому. Я слышал, ну, как бы, гипотезу твою о том, что это был конвой, а не охрана. Конвой себя ведет не так, я видел конвой, к сожалению. Ні, ти не правий. Це дивлячись, кого конвоїрують. Я тобі скажу, що навіть в Росії був один конвой, який мені розказував, говорите на нормальному язикі, ми ваш чурбанський не розуміємо. А були решта конвоїв, які мене водили дуже обережно. Тобто, знаєш, чого конвой? Ну, тому що, якби я, наприклад, сказала, що, ребят, я піду погуляю по Донецьку, да, там, в Донбас-арену схожу, мені б сказали, та ні, ви не маєте права покинути, якби, нашу компанію. Ну, тому це конвой, тому що ти не відчуваєш себе вільною людиною. Але охрана, ну, да, ясне діло, що, якби, їм було б не на руку, якби зі мною щось трапилося, або навіть з тими самими журналістами. До речі, натупили журналісти конкретно. Ну, сами причем. Ну и нагнали журналистов конкретно. И ты обрати внимание, как изменилась риторика, да, странно. То садистка Савченко мучила священника, наступала ему там на все органы, вот, и предлагала продать какие-то органы. Вот, и то вдруг ты видишь как, единственный там политик, бла-бла-бла. Тебя не пугает вообще изменение риторики, вот такое кардинальное и радикальное? Ведь это же вот попахивает тем, что... Ты понимаешь, у них федеральные каналы просто так слова не скажут. У них же, ну, так же, как у нас уже, все, это все вертикаль. Угу. Сказали сверху, значит, вот так вот освещают. Почему вдруг из садистки... Может, они тебя за кого-то не того представляют там по отношению к себе, или дело плохо? Ні, Толік,
Насправді я тобі скажу, що не лякає. Ну, не лякає, скажімо, даже радує. Ну, понятне діло, що журналістика це така ж проститутка, як і політика. І якщо вони збавляють темпи і обороти, як наші, так і їхні, да, це значить, що вони, ну нікому не секрет, шукають вихід з ситуації. І їм треба, щоб перший хтось зробив цю дорожку. І їм по барабану, хто це буде. Тобто це, хтось підірветься перший на мінах, от і все. І вони готові, якби так, прощупувати, знаєш, так обережно, вслід за тобою, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ну це ж зрозуміло, що так ситуація вічно тривати не може. З неї треба виходити. І якось і того вони так і роблять. І в принципі, коли от вони збавляють обороти, мене це радує. Понимаешь, свой для них это как бы чужой для нас. И я не имею в виду там абсолютно упоротых, ну, надо говорить конкретно. У меня же нет никакой там, допустим, русофобии, ни в коем случае. Но я не езжу в Москву. Хоть сколько предлагали там, да, я не езжу, предлагают постоянно. Более того, я перестал выходить даже с ними в эфир. Не потому, что, опять-таки, русофобия или что, просто, ну, как бы я считаю это не совсем этичным, там, скажем так. Здесь вдруг они из тебя, как они упорно лепили тогда дьявола какого-то, так вдруг они начинают лепить ангела. И когда лепят из кого-то ангела, это начинает... Ну не ангела, не перебарщуй, не перебарщуй. Ну, Так, пока. послушай, на меня набросились... Поки тільки роги зняли, ще хвіст остався. На меня набросились, понимаешь, когда я вот это вот сказал тогда-то, да, свое мнение такое резкое там. Ты посмотри, нашу Надю, я начинаю смотреть, откуда люди. Питер, Москва, нашу Надю. Тебя не пугает? Меня пугает. Ні. Я тобі скажу, що мене не лякало то, що мені от якраз Пітер, ну Москва не так, хоча Москва теж. Ну якраз таки дуже багато людей, поки я сиділа із Пітера, то вони завжди писали: за нашу і вашу свободу ви борітесь. І ви теж наша надіжда. Тому мене не лякає, дивлячись, які люди говорять нашу Надю. Якщо, звісно, міняють думку упороті, або ну, просто ті, хто включив телевізор, ну то це їхні проблеми. Але є люди, які тоді говорили якісь правильні речі, і вони зараз їх дотримуються, якби їх тоді за це не били, якби зараз вже їх так не залишили в спокої. Ну, дивись, що б тобі таке сказати, чи лякає мене, чи не лякає, чи там оце от порівняння до агента Кремля і оця от позиція, яку ти кажеш, що от я не виходжу, тому що. Толік, можна, звичайно, зайняти продержавницьку позицію, яку от зараз виголосила адміністрація президента Порошенка, да? Кого це влаштовує? Ну, тобто, розумієш, ми ж бачимо фальш того, що в словах одне, а на ділах друге. А в мене що в словах, що на ділах однакове. І це означає, що цю золоту середину шукати треба. Мені чого подобаєшся ти, що ти мені сподобався? Тому що у тебе ти бачиш золоту лінію. Тебе, якщо починають шатати в одну сторону, ти починаєш нажимати на другу. Тільки тебе нажимає та, тобто не тебе мітає, да? Ти навпаки, ти показуєш людям, що оцей от шлях, от він. Тобто не помиляйтесь, ну, не спадайте в одну або в другу сторону. От точно так же, як і тут. Тому те, що я роблю, да, головне, щоб я розуміла і давала собі звіт, і була чесна перед собою, перед людьми. І мене абсолютно не лякає, під яким кутом вони на це будуть дивитися. І як вони будуть хотіти, кожен хоче з мене поімати вигоду. Ну, не з мене, там, як з Надії Савченко, а іменно з моїх якихось дій. Да? Але я хочу, щоб... Тобто ворога теж треба перехитрити. Нехай він попользується тобою якийсь певний час. Мені себе заради України не жалко. Якщо це потім принесе користь Україні. Ну хорошо, как ты выравниваешь вот это вот, ты идешь тупо, хорошо, ты идешь там по канату, да, грубо говоря, тебя начинает заваливать, ты уже в Донецке, все, ты уже в Донецке, ты понимаешь, в куплете... А ти знаєш, що після Донецька я виїхала і зразу полетіла у Львів? Тобто у мене таке було виравнювання, конкретно різке на другу сторону. Но во Львове-то ведь на тебя не набросятся и не могут, а там ведь все было возможно, ты понимаешь? Донецк это такая история, и значит кто-то, ну давай, ну предположение, да, такое, ну кто-то дал команду не трогать. Кто-то дал команду не трогать. Я когда читал, послушай, вот эти вот штуки, она народный депутат, поэтому мы ее не трогали. Я говорю, ребята, ну тогда начните декоммунизацию себя. Если вы вдруг так уважать стали неприкосновенность народных депутатов Верховной Рады, да? Ну, когда они говорят, что Поросюк приедет и будет то же самое, да не приедет Володя Поросюк и не будет то же самое, согласись. Но это ладно, это оставим, то есть я понял, ты говорила в эфире, что это какая-то там спецоперация, ты не будешь сдавать все. Второй вопрос. Откуда, вот я когда смотрел твой эфир, последний, да, с этим поконченным этим, я смотрю и я понимаю, что, ну вот, откуда вдруг в тебе, ну хорошо, ты же не то, что там Ломоносов, понимаешь, но я смотрю, реально, ты умеешь говорить, ты четко говоришь, ты не срываешься в истерику, ты держишь удар, ты улыбаешься, когда я бы уже даже не улыбался, хотя я умею держать удар. Такое впечатление, что тебя натаскали, причем натаскали ребята, которые, знаешь, ну, как бы не зря свой хлеб едят. Как это?
Толік, я 10 років служила в армії. Мене так натаскали держать удар, мене так натаскали не зриватися, мене так натаскали забудь, що в тобі є щось там женственне, щоб спасти на сльози, да? Або розстроїтися, або показати якусь істерику. Мене життя натаскало. Задовго до політики. А політика, вона виявляється особливо нічим не відрізняється. Вона, знаєш, як самий грязний бій. Самый подлый бій. Я видел людей, которые по 40 лет в армии, а это полено, понимаешь? Ну, вот. О, хорошо. Ти все ще сумніваєшся. Ну давай пошукаємо істину. Ну, Ну по-перше, хорошо, ну ти... вот смотри, Надя, извини. Вот Надя, которая была в суде даже, да, и Ну. Надя, которая сейчас в студии, ну блин, как вроде бы, если бы я верил в биороботов, знаешь, там чикс, переключили, что-то какие-то шлемы перестегнули, и вот уже совсем другой человек. Это не то, что я там дифирамбы пою, но я просто соображаю в этих вещах, я смотрю, и у меня впечатление, что над тобой, ну как могли так поработать, и кто поработал? Надя, кто над тобой поработал? Фу, поїздив би ти з нами півроку, подивився б, хто і як працює. Ну, по-перше, я не бачу різниці між собою в в'язниці і тут. Просто там інші умови, да, і там інша тема для розмови. І там, ну, ти ведеш себе, може, якось трохи інакше. Зараз я просто стараюся згадувати, що, якби, ну, що треба вести себе культурніше, да, якби, ну, степенніше. Ні, мене цього мама з дитинства вчила, я просто не дуже послушна була. А зараз мені там нагадує про це сестра, там, або там... подруга, да, що веди себе, тримай себе в руках, ти ж колись до армії, ти ж не матюкалася, ти ж грала в театрі, ти була нормальною людиною. От я оце потрохи згадую. Так що, ну, якщо ти хочеш вірити в те, що вони натаскали, ну кажу, жаль, ми з тобою мало знайомі. Я думаю, що познайомимося, побачиш. Ну не, ну просто, конечно, да, я тоже помню, если натаскивали, значит, в Киеве, потому что на первой неделе, когда ты приехала и сказала, вас наебают, это тоже все, допустим, помнят. Вот, сейчас ты такого не... Я зараз можу так сказати, просто зрозуміла, що не треба. Как тебе слышишь тот взрыв? Я тебе говорю, ну то есть я заметил, что на самом деле тебя немного шатнуло, когда тогда случился этот подрыв пердаков после нашего с тобой общения, и вот это вот все средства массовой информации, в кавычках, понесли эту всю мерзость по поводу «пообщалась с Кремлевским», бла-бла. Там пару изданий, кстати, иски поймали от меня сейчас в судах. Вот, я люблю судиться с такими. Я не люблю. Вот, ну и как тебя? Тебя шатнуло по-любому, потому что ты так стреманулась. Ну согласись, да, это так. Толік, ні. Ні, тому що я тобі даже більше скажу. Ну, по-перше, я досить уперта. Мені з тобою останній не радив спілкуватися. Ну, ніхто не радив. Але я приймаю рішення сама, да, я уперта в своїх рішеннях. І тому я все-таки наполягала на тому, щоб з тобою поговорити. А далі у нас з тобою була така ж умова. Я дала заявку на вишиванку, тому що ти її знецінив. А ти знецінив те, що, в принципі, для мене дороге, тому що це робила руками моя мати. Можливо, ти цього не зрозумієш. Можливо, тобі ця вишиванка не так дорога, ну, як мати б вишивала, але тобі її подарила я. І якщо для тебе це щось означає, ти пішов мені крок назустріч, і я пішла крок назустріч тобі, я просто чекала. Так що не думай, що мене злякає, що я поговорила з Шарієм або тоді, або зараз. Вона мені личить, ти ж бачила. Вона тобі личить. Ну, а тебе образило те, що я тебе поставила в ряд з усіма і сказала, ну, з ним теж можна говорити. Ти ж теж... Ну да, ты посмотри, ты просто у тебя ублюдок брал интервью, а я его знаю. И когда-то я его ткнул. Ну, я його не знаю, да. не знала. Вот. Тепер уже знаю. Когда-то я его ткнул, вот. Я связался сразу с главредом. Главред сказал, что наши юристы сказали, это оценочное суждение, бла-бла. У них нормальное издание, но просто есть ублюдки, которые желают вот таким вот образом как бы ущипнуть, уколоть, я не знаю. И они намеренно поставили меня в один ряд с людьми, с которыми я не имею ничего общего, абсолютно, совершенно. Вот. А ты пик и видишь, нырнула, с ними тоже надо говорить. Ну, извини, ставить меня рядом с ребятами, которые там ратуют за сепаратизм, или говорят, что Украины нет, или еще что-то, ну, это неправильно, мне кажется. Толік, ну, ти не обіжайся, по-перше, я ще недостатньо знала тебе, да? По-друге, з журналістами взагалі працювати дуже неприємно, ну, от, мало з ким приємно, тому що от ми тоді сиділи, говорили, вроді як писали вони одне, а потім вони взяли додатково, посчитали метраж офісу, який навіть не мій, і зараз я не в тому офісі, посчитали, скільки він буде коштувати грошей, там, не знаю, як я зайшла, як говорила з електриком, про що, тобто, про тебе, там, ну, тобто, знаєш, я ж не знаю, які люди, коли починаєш з ними говорити, вони задають запитання, ти на них відповідаєш максимально чесно, і потім вони беруть підборку якусь, роблять і, ну, починають нести гадость. Да, другий раз я з такими журналістами не спілкуюся. Ну, і перший раз не сильно то приємно було спілкуватися, але вже так як про інтерв'ю домовляється зазвичай прес-секретар, то я вже витримала скільки змогла їх. Ну, далі просто не будемо працювати.
І повір, в принципі, я оцінила, що ну, тобі приємніше давати інтерв'ю, ніж тому парню. Дякую. Ну, потому что я ничего не вырезаю. Я не могу говорить только с упоротыми. С упоротыми, которым говоришь, стена черная, они говорят, нет, она белая. Белая, окей, ладно, давай, пока. В таком плане. Вот. А так вообще, мне просто удивило вот это последний раз, когда на меня набросились абсолютно тебя защищать люди, у которых серп и молот на ушанке, знаешь. И вот это вот меня напрягло, как бы мы тут уже думали, рассуждали, думаю, да неужели, думаю, если она на самом деле співпрацює з То этим, тоді, да. то все, я разочаруюсь в человечности, знаешь. Ні, Толік, ти не розчаруйся, тому що я не співпрацюю. І давай будемо говорити про те, що ну, ти там про Ісуса якраз писав в своєму монологі, то от Ісус, він же об'єднав всіх, ну, іноді навіть і мусульман, да, або язичників. Тобто, я не кажу зараз, не порівнюю себе ні в якому випадку з Ісусом Христом, але я просто говорю про те, що коли тебе починає розуміти дві сторони, це хорошо. Ну, от з цього і починається діалог. І повір, на це треба було напрацювати. Тобто я зробила дуже багато непопулярних жестів, я була дуже багато бита то тою стороною, то своєю стороною, для того, щоб вони почали спочатку чути мене, а потім, може, почнуть чути одне одного. Колоссальная проблема это создание политической силы, Надя. Кого ты туда будешь брать? Підеш Э, в партію Надії Савченко? Смотри, я могу пойти туда, знаешь, не ради политической карьеры, ни в коем случае, потому что я считаю, что каждый должен заниматься своим делом. И, ну, просто так, по секрету всему свету, да, мне предлагали, ну, не один раз, кое-куда Іти там в політику? да, кое-куда войти, но я всегда отказывался, потому что, знаешь, мне нравится выращивать устриц на своих устричных фермах. Вот, поэтому, да, поэтому как бы без проблем, но просто у меня вопрос кадров твоих, понимаешь, я видел реформаторов, команду реформаторов, где Залещук стоит, для которой соврать это вот так вот, где Лещенко с непонятными квартирами и Залещук с теми же квартирами. Вот, я видел, во что превращаются люди, которые приходят там, не хочу показывать пальцами, приходит парень, который вроде бы мне казался честным, смотришь через полгода он ублюдок. Украинская же власть это очень странная такая история. Это вообще какой-то заколдованный круг парламент, да? Заходишь и вдруг ты уже гондон. Вот, поэтому мне интересно вот твоя команда, как бы. Ты уверена в тех, кто будет туда лезть, а будут лезть такие люди, которые, как ты говоришь, будут хотеть тебя использовать, я уверен. Толік, саме тому, що я так само, як і ти, ні в чому не впевнена, да? Саме тому команди ще досі немає. До мене лізуть на борт всі, кому не лінь, як то говориться. Якщо лодка пливе і тягне, то на неї застрибують. Ну, це не означає, що я їх кудись повезу. А для того, щоб люди відібралися природнім шляхом, вони повинні з тобою з'їсти пуд солі. І от така команда, вона формується. Вона є, да, напевно, не в великій кількості, але не те, що я в цих людях впевнена. Завжди сумнівайся, завжди не довіряй. Ну, ці люди роблять те, що вони хочуть робити. От їм подобається моя позиція, вони допомагають, вони не питають, тобто заплати або що нам за це буде. Да? Вони просто роблять. І вони не просять брати себе в політику. І коли, наприклад, я їм прийду і скажу, будеш працювати, напевно, вони будуть цьому раді, як мінімум, я сподіваюся. І тоді це все вийде. Тобто я все чудово розумію, всю цю грязь, я розумію всю цю дрянь, я розумію, які масштаби це набирає. Я вже ж теж вивчила це за півроку там, чи рік в тій Верховній Раді. Ну просто якщо моя команда вже є, але її ще ніхто не знає, значить це вже хорошо. Вона проявиться. Ну вот тут еще тоже, вот думали, короче, я вот в свое время думал, если Трампа грохнут, то мы как бы потеряем очень многое, мы хотя бы не узнаем, что это значит, когда Трамп президент. Вот то же самое не так давно, серьезно, то же самое не так давно подумал о тебе. Ну, а ты вообще не думаешь об этом? Знаешь, сколько упоротых на самом деле есть таких без царя в голове? Толік, ну дивись, ну, по-перше, чомусь всі, хто приходять в політику, думають, що їм охрана необхідна. Може ними взагалі ніхто не цікавиться, вони нафіг нікому не треба. Вони думають, все, прийшов в політику, там гроші є, треба охорона. Козир в тому, що я не захищаюсь. І всі люди знають, от я сьогодні зранку пішла гуляти по Троєщині. Всі посміхаються, з упороти є. Спорять, от у Львові недавно один підійшов, ви зрадниця, поговорила з ним 2-3 хвилини. Ну, успіху вам! Знаєш, тобто, просто воно буде як? Навіть не упороті. З упоротим можна знайти спільну мову. Якогось там, ну, просто психа, там, не знаю, або якогось наріка, ну, можна і положити на худий кінець. Там, якщо буде заказуха, то, знаєш, яка б охрана не була, якщо заказуха треба, то її виконають. А додаткова охорона – це додаткові гроші, яких немає. Це людина, яка, ну, крім того, що вона
якби піддається якомусь ризику. Вона ще повинна жити в тому темпі, в якому ми живемо. А це, ну, витримати, це навіть не шутка Толік. Це зовсім нелегко, тому що ми себе, ну, не то, що не жаліємо, ми просто не розуміємо, як інакше, по крайній мірі на цьому етапі. Поки не буде хоч якогось результату, коли ми зможемо, знаєш, видохнути і сказати, ну все, можна там взяти тиждень відпустки. Тому я, якби, про це поки що не думаю. Ну, а когда Та й потім я начнёт- так шутя серйозно сказала, мені сказали, що зі мною не кожен працювати буде. Слышишь это? А когда начнется уже четкое, там, грубо говоря, там, ну, партийное строительство, да? То есть ты же ездишь-то с какой-то целью, ты общаешься с людьми? Ти знаєш, в мене була така мета, от я коли приїжджаю до людей, я кажу, дайте мені одну-дві людини, ну, з вашої громади, які ви довіряєте. Я от просто хочу перевірити, люди от на що націлені, на опять прийде цар і спасає, ми довіримо, ну, тобто, щоб був лідер, да? Щоб ми от повірили людині, вона нас виведе глибокої ями на саме високу гору. А от коли в них питаєш, ну, схід не готовий дати. Вони не дають, я кажу, ну ви не говорите, тому що ви просто одне одному не вірите всі, да, так і є. Зараз я буду їздити по заходу, задавати саме запитання. Можливо, в заході, ну, на заході знайдеться люди, які скажуть, що да, от, наприклад, ця людина з нашої громади. Я хочу просто, розумієш, перед тим, як щось створювати, там почнеться партійна гонка, оце все це передвиборча лихорадка. Ну це ж механізми. От, тільки, тобто, все залежить від чого, від мого рейтингу. Якщо я скажу, да, я іду, мені зразу дадуть і партію, і людей в партію, і научать мене красиво говорити, і підберуть електорат. Ну це ж всі все вміють, розумієш? Це тільки я цьому вчитися не хочу. Ну я вже розумію, як це робиться. Але якщо я хочу дійсно почати щось, те, чого раніше ніколи не було, те, що може змінити Україну, то треба починати вже не так. Ну, не з того, що всі починають. Я кажу, що в основному воно якби так наполовину вийде, да, скоріш за все, що допливе воно тоді, коли все одно, якщо треба буде брати гроші, то постараються щось закинути, але електорат треба розбудити, ти правильно робиш і кажеш, думаючий. Ти ніколи не завоюєш упоротий, тому що він продасться. Або тим, за граєчку, за гроші. Ну якщо ти завоюєш 10% думаючих, то вони прийдуть додому, як там кажуть, заберуть у бабки паспорт, щоб вона за комуністів не проголосувала, да, там, розкажуть мамі, тобто нам треба це завоювати цей думаючий електорат. Тому для цього треба просто робити те, що ти робиш, і дивитися, як на це реагують люди. Ну, это крайне тяжело в стране, где живут средствами массовой информации, и где все эти средства массовой информации и эти долбанутые псевдожурналисты, все поголовно против тебя. Ну, понятно, не они против тебя те, кто им дает как бы там 5 копеек и дает им... Ти ж дивись, що не всі. Тобто, і я тобі скажу, що просинаються, да, ну якісь там до кінця канали залишаться упоротими, ну типа 5-го. Але вони будуть, знову ж таки, як мені пояснили канали, що є такі політики з таким рівнем рейтингу, що ну, їх не можна не запрошувати, ну, тому що це плюс каналу. Да? От їх все одно, тобто рано чи пізно, от уже все більше і більше каналів починають говорити, що може ви прийдете до нас, може ви запишетесь у нас, ну такі, наприклад, як СТВ, навіть може передачу. Я кажу, ні, пряма умова – це тільки прямий ефір. Тобто починаємо з прямих ефірів, тому що ваші передачі потім, ну так як ти журналіст, який брав, вроді писав одну статтю, а оцей, що про тебе питав, да? А потім раз нарізав ще щось ліве. Типа, от стаття, от моє мнення, от з нею інтерв'ю, от моя думка про неї. Ну, клас. Тобто, от я вже учуся цього теж уникати. І те, що ти там кажеш, будуть перекручувати або щось, як це нелегко. Ну, нелегко. І нелегко, знаєш, Толік, то що, а часу то у мене практично нічого. У мене тільки рік був, і я не знаю, скільки в мене є попереду. Ну, я повинна встигнути запустити оцей механізм, як можна скоріше, як можна надовше. Бо колись, можете дивитися такий фільм, як «Дівчина з води». Ну, прикольний такий. І там сказано, там письменник написав книжку і питає там цей віщуні дівчини, що типа, а в чому є призначення? А вона каже, а ти просто напишеш книжку, яка буде стояти на полці, де народиться дитина, яка прочитає твою книжку і змінить світ. Тобто не треба думати, що ти рожден для того, щоб змінити мир. Величие все в тебе. І без тебе мир розрушиться. Не треба так думати. Якщо ти думаєш, що ти болт в цій якби, машині, то тоді відпрацює настільки хорошо, щоб двигатель став вічним. От я зараз це намагаюся запустити. А що буде далі? Поживемо, побачимо. Полчаса. Эти полчаса опять подорвут, конечно, пердаки. Я очень бы хотел, конечно же, чтобы средства массовой информации начали просыпаться. Я точно знаю, что там есть нормальные люди, но просто что... Или нормальным людям тоже надо кормить. Когда я пытаюсь понять, да, что им надо тоже кормить свои семьи, там, что они не могут позволить, как я, там, взять, полететь куда-то там в Париж, позавтракать, там, туда-туда, допустим, ну... Я теж не можу собі так позволити, чуєш ти, олігарх? Ну, не, я просто очень много работал. Вот, то я понимаю их, я начинаю их понимать, но все равно, знаешь, по мне так это нечестно, просто надо уходить тогда из этой работы. Нельзя врать людям, нельзя на ТСН выходить каждый день в эфир и постоянно врать.
Вот как она не боится нацеплять на своих детей проблем, там, эти все ведущие. Ну, то есть это же неправильно, это не хорошо. Мені здається, що вони привикли до такого. Якби це була одна людина, яка робила так, подло, да? Якщо вони всі так роблять, це для них уже норма. Мой тебе совет, кстати, любое интервью, любое это параллельная камера. Параллельная камера, параллельный диктофон. По-любому, ты потом их сможешь поймать хотя бы на этом. И это интересно. Мы Пятый канал вот на этой неделе поймали. Они сняли женщину, вот так порезали. Вот. И у нас получился великолепный сюжет. Это просто так технический совет, но это очень важно, потому что на самом деле ты видишь, что они делают. Они режут, они выдергивают из контекста слова. Можно твое интервью нарезать так, что получится полный идиотизм. Вот, поэтому вот такой вот... Мені в цьому плані подобається твоя робота. Тобто ти професіонал, я теж вивчила, що ти робиш, да, я подивилася, що в тебе це виходить. Ну, тобто є люди, які теж стараються робити так, але в тебе це, звичайно, виходить як, вже як мистецтво, а у них ще як, знаєш, така собі там дипломна робота, там, якихось начальних курсів. Тому я з тобою про це теж хотіла поговорити, але давай зараз закінчимо на тому, не знаю, що ти там наріжеш з цього, що ти не наріжеш. Але я тобі скажу, що зараз в цьому інтерв'ю ми програємо обоє або виграємо обоє. Чого? Ну, тому що електорат або готовий до такого контакту, що спочатку вони дробили нас в різні сторони, потім почали перекидати в різні полюса, а потім не зрозуміли, а чого ж вони знайшли спільну мову. Тому що у тебе погляд став набагато добріший до мене. Порівняно з першим інтерв'ю. Ти стервозності брав. Тому зараз, якщо люди помітять, то вони поймуть, або ми виграємо разом, або ми програємо разом. Аминь. Ну, будь готовий до удара. Аминь. Хорошо, Надя. Давай.